Вибух стався на шкільному стадіоні в Запоріжжі. Молодик, геть не учнівського віку, вправляючись у бігові, підірвався на гранаті F1. Її чомусь тримав на собі. Зранку учні Запорізької школи номер 71, що у середмісті, не змогли потрапити на шкільний спортмайданчик. Вибухотехніки МВС шукали тут рештки вибухівки та речі загиблого. Спортсменом невдахою виявився 27-річний мешканець Миколаївщини, що винаймав квартиру поблизу навчального закладу. Правоохоронці кажуть, що причиною вибуху найвірогідніше стала легковажність бігуна. Як показали свідки, молодого чоловіка на боці висіла невеличка сумочка. Під час бігу він її поправив і через кілька секунд пролунав вибух. Свідки вибуху кажуть, ввечері на шкільному стадіоні побачили видовище не для слабкодухих. Літ 35 йому, лосоватий такий. Права сторона, от ця нижня часть, взагалі вибита, органи взагалі. Я просто не можу передати. За неофіційною інформацією, загиблий раніше мав проблеми із законом. На його тілі виявили татуювання, популярні серед засуджених. Олена Геращенко, Артем Деженков, програма «Вікна», СТБ.